Фонд «Відкрий Україну» Арсенія Яценюка започаткував онлайн-дискусії Київського безпекового форуму. Щоп'ятниці авторитетні посадовці, політичні лідери, дипломати та експерти. Аналіз найважливіших проблем нашої та світової безпеки. 24 квітня о 15:00 безпрецедентна подія. 4 посли Сполучених Штатів Америки. Курт Волкер, Джон Герст, Стівен Пайфер, Вільям Тейлор. Як зупинити Росію, принести Україні мир і звільнити нашу землю від окупантів. Нові виклики, нові ідеї, новий формат.